Автівки тонули, пішоходи плавали. У вівторок ввечері у Сумах вирувала негода. За півгодини сильної зливи вулиці міста перетворилися на річки. Як сумчани допливали додому після роботи, дивіться у нашому огляді. Менше ніж за півгодини Суми накрила водна стихія. Ливнева каналізація в місті повністю була забита. Чим саме? Сміттям або ж не витримала такої кількості опадів? Невідомо. Втім, вода пробивалася із люків справжнім фонтаном. За короткий проміжок часу дороги перетворилися на річки. Сходи у маршрутках позаливала вода. Затоплені дороги водії оминали тротуарами. Страшно уявити, що було з легковиками, які просто плавали у воді. І її рівень досягав капоту або ж навіть лобового скла. На одному з відео видно, як чоловік штовхав машину по дорозі. А в той час пасажири виливали воду із вікон за допомогою черпаків. Аби перейти дорогу пішоходам, необхідно було по пояс зануритися у воду. Через зливу перестали курсувати тролейбуси, на деяких вулицях утворились затори. Сильні затоплення сумчани зафіксували на відео у районі торгових центрів «Атріум», «Лавина» та «Мануфактура». Там води було найбільше. Найсміливіші занурювали свої машини у воду, втім багато хто розвертався та їхав шукати інші шляхи, як дістатися додому. Після зливи на дорогах знайшли безліч номерних знаків від автомобілів. Хтось прикріпляв їх до стовпів, хтось передавав до поліції. Якщо ж ви загубили та досі не знайшли свої номери, то необхідно звернутися до сервісного центру МВС. Із паспортом, ідентифікаційним кодом, свідоцтвом про реєстрацію автомобіля та написати заяву про втрату. Якщо ж ви знайдете свій номерний знак після того, як отримаєте новий, знахідку необхідно буде здати до сервісного центру МВС. Цікавий факт, що 7 років тому також 16 липня сумські вулиці повністю затопило водою. І це відео відрізняється від усіх продемонстрованих раніше лише роком зйомки. Тетяна Корнієнко, новини СТС.